Рушники, вироби з дерева, пісні гурту «Любава», вірші, дитячі ігри, складання букетів з польових квітів – все, що пов'язано з українською культурою та традиціями, можна було почути, побачити та послухати поблизу бібліотеки філії номер 2. Ми сьогодні зібралися нашою громадою, щоб розповісти людям про свято першого медового Спасу, показати, як православні українці і всі українці віруючі проводять це свято. Ми хочемо показати цим масовим заходом наші українські традиції, як люди в цей час, що робили, як вони відпочивали. На святі прийшов Спас у гості до нас, усім присутнім розповіли про історію маковію, традиції та сакраментальне значення для українців меду і маку, звичаї, пов'язані з ними. Сакральний статус маку в українців був доволі високим. Ним обсипали від усього лихого. Освячені головки маку клали під подушки дітям, щоб їхній сон був міцний та спокійний. Цікаво, що навіть зараз дехто з міських жителів зберіг цю народну традицію ставлення до маку як до оберегу. З нагоди свята про нелегку працю пасічників повідав відвідувач бібліотеки, бджоляр з 20-літнім стажем. Що таке мед, для чого він, як він, що і так далі. Ну і там декілька слів про роботу пасічника. Я був військовим. Звільнився, що коли був військовим, мене до цього тягнуло. От. І так і думав, що буду займатися сільським господарством і бджолярництвом. Мені це не подобається, подобається. Запашні оберемки квітів плітати у букет вчили усіх охочих на майстер-класі з виготовлення маковійчиків. Сьогодні, во-первых, праздник маковія, поэтому ми робимо букетики із мака. Мак і обкладуємо їх красивими цвітами. Цвітами в основному обкладують теми, які полезні. От, допустим, піжма – це лічебні цвіти. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.